У тимчасово окупованому Мелітополі спалах коронавірусу. Про це Суспільному розповів міський голова Іван Федоров. За його словами, Мелітопольська інфекційна лікарня переповнена. Зростає кількість хворих на грип. Мелітопольська інфекційна лікарня заповнена повністю. Вона приблизно розрахована на 100 койко-місць. І сьогодні це, можна сказати, єдина лікарня, яка надає профільну допомогу на всій тимчасово окупованій території Запорізької області. Також ми бачимо тенденцію, що розпочалася епідемія сезонного грипу. І також кількість захворюваних, вона вкрай велика сьогодні. З боку ворожих органів влади піднялося питання щодо вакцинації проти грипу, але ми бачимо випадки, що за останні декілька тижнів від вакцинації від грипу загинуло щонайменше 4 людини. Це в першу чергу пов'язано з тим, що вакцинація під час саме епідемії, під час гострої фази епідемії, вона є заборонена, але ворог все одно продовжує проводити випробування на наших людях. Також, за словами Івана Федорова, у Мелітополі втричі зросли ціни на продукти та товари першої необхідності. Всі групи продуктів харчування, вони подорожчали. Сьогодні всі групи засобів першої необхідності, вони подорожчали. Вони приблизно в 1,5-2 рази дорожче, ніж навіть на території тимчасово окупованого Криму або континентальної Рефії. І в 2-3 рази дорожче, ніж на території нашої держави, наприклад, в Києві, Харкові або Запоріжжі.